Швидкісне авто передали в зону АТО полтавські волонтери. БМВ користуватимуться земляки, розвідники територіального батальйону, що базується під Донецьком. Машина не нова, але на одному з полтавських СТО мільці її повністю перебрали, частково замінили ходову. Бувають, заскакують сепаратісти зі сторони Донецька, і їх не встигають наші відловити, тому що транспортні засоби досить таки у них швидкі і оперативні. У нас, на жаль, немає мобільної техніки. Ми сьогодні таку можливість разом з підприємцями зробили, і ось ми можемо показати потім даний транспортний засіб, який за декілька секунд розвиває швидкість до 200 кілометрів. Я думаю, що вже ніхто від нас не вийде. Разом з іномаркою відправили на фронт вогун для позашляховика, який зламався місяць тому, а також пічки, буржуйки, теплий одяг і ласощі до новорічних свят. Невдовзі обіцяють передати бійцям ще одну машину – це буде УАЗ. Нині його ремонтують.